Це двори у провулку Зиновія Красовицького. Поруч сквер і озеро. Та радості у мешканців це не викликає. Територія навкруги занедбана, а під будинком – прохідний двір. Тут п'яниці, компанії. Прибирали, дивились дитини, тут же шприців скільки валяється. Ну, страшно. Немає порядку у нас. Вбираємо, вбираємо, а все одно бутилки набрасують, не косять траву. На місці, де колись був дитячий майданчик – хащі. Озеро, розташоване поруч, теж занедбане. Люди змушені доглядати за всім самотужки. Молодіж саділа дерев'я, був посаджен можжевельник, іви. Часть, звісно, заросла, поломана, часть щось вижила. От весною, коли убирали, можжевельник був виден. Зараз цього можжевельника не видно. Насадження біля озера складно знайти. Територія навколо поросла високою травою. От дивіться, сосна. Бачите, теж. Отут десь сирень, воно нічого не видно. Уже кого говорять, що за прибудинковою територією доглядають. Прибирання проходиться три рази на тиждень. Погодні умови не дозволяють вовремя, согласно графіка, косити. Але озеро – це не їхня відповідальність. Уже кого говорять, що водойма на балансі у міста. Люди готові доглядати за озером і надалі, втім, за однієї умови. Якщо це наша зона, так ми будемо прочищати це все озерцо і тут вбирати, нам треба огорода, щоб нам загородили, щоб нас не кидали тут бутилки, не ходили як по проходному двору. У департаменті інфраструктури відповіли, що у сквері роботи ведуться, але за благоустрій озера вони не відповідають. Там, де приватна ділянка або ділянка в оренді, це вже треба з'ясовувати, хто її орендує і хто повинен її утримувати. Дана ділянка в оренді в когось. Відповідно до цього, озеро не може бути частиною двору, адже за нього відповідає орендар. А на облаштування території, закріпленої за будинком, доведеться чекати. Заявок більше, ніж треба. І бюджет ограничений. Ми не можемо одновременно всі двори облагородити. А поки мешканці чекатимуть на новий двір, доглядати за територією, окрім них, нікому. Новини СТС. Якщо її немає на першому, то її не буде й на п'ятому. У гуртожитку на Охтирській, 19, люди вже й забули, що таке гаряча вода з крану. Мешканці кілька разів зверталися з проханням про допомогу, та результату це не дало. Ну, води нема з февраля місяця. Я їздила три рази в теплоенерго, а теплоенерго говорить, що ви знаєте, це нас не касається. Ми подаємо воду до під'їзду, а все, що у вас роблять в під'їзді, відповідає обслуговуюча організація. Обслуговуюча організація навіть слухати не хоче. Воду гріють хто як може. Найпопулярніший метод – у каструлі. Отака вода, такої якості у нас. Ну, включаємо, гріємо. Десь через півгодини може почне нагріватися. У підвалі гуртожитку стоїть бойлер. Зі своєю задачею він не справляється. Температура подачі води 47 градусів, однак із кранів тече холодна. Поки було отоплення, ще був більше теплоноситель, більше. Подача грілася, ще терпимо було, можна додати води, холодно було, ще терпимо було. А зараз без отоплення води ноль, вода ще холодна. Якщо на перших поверхах гаряча вода з'являється, то на четвертий та п'ятий поверхи вона не доходить взагалі. Вона вода гаряча. Мешканці кажуть, що потрібно чистити бойлер, але обслуговуюча організація проблему не вирішує. Раніше зверталися, і вони ніколи відразу не чистять його. Потрібно звертатися по 10, по 15 разів, це терміни, це затягується все. Потім ми звертаємося в департамент інфраструктури, і потім уже, можливо, буде щось. Будинок обслуговує Суми Технобудсервіс. Там говорять, що вартість електроенергії зросла, а більше 30% мешканців не оплачують комуналку. Через це у них немає коштів на утримання будинку. За послугу з управління багатоквартирним будинком Охтирська, 19, заборгувала мені 250 тисяч гривень. Якщо з 1 липня, як кажуть, підніметься ще електроенергія до 3 чи 4 гривень, я їх не в змозі навіть за електроенергію буду оплатити. Директор говорить, що вони розривають договір з цим будинком. Щоб відновити постачання гарячої води, мешканцям потрібно підвищувати тарифи, створювати ОСББ або переходити до іншої обслуговуючої організації. Новини СТС.
Це Сумська обласна клінічна дитяча лікарня. За кілька років тут відбулося чимало змін. Щоб перейняти досвід сумських лікарів, тут зібралися фахівці з різних областей України. Організували зустріч благодійний фонд «Пацієнти України» та Національна служба здоров'я України. Ми зараз дивимося, як тут все налагоджено, як відбуваються процеси. Ми будемо ходити по різних відділеннях, ми подивимося, як воно на практиці працює. Гостям провели екскурсію з закладом, в якому оновили техніку та зробили ремонти. Зокрема, показали відремонтовані відділення та кімнату очікування, де батьки безкоштовно можуть залишатися, щоб бути поруч зі своєю дитиною. Ще одна важлива зміна завдяки медичній реформі – підвищення зарплат. Виплати медичним працівникам дитячої лікарні зросли приблизно на 30%. Можливо, не так суттєво, якби нам бажалося, що збільшити її до рівня хоча б європейського, для того, щоб лікарі та медичні працівники отримували ту плату, на яку вони безперечно заслуговують. Але на даний момент це от такі зміни. Вони досить суттєві. Та були й проблеми, зокрема з фінансуванням. Сумська обласна клінічна дитяча лікарня для модернізації шукала допомоги у благодійних організаціях та в іноземних інвесторів. Важливим було якраз комунікація і от такі зустрічі, на які ми зараз присутні, тому що тут є, отут прямо в залі є багато представників благодійних організацій. На зустріч приїхала й депутатка Верховної Ради, яка опікується медичною темою. Своє вирішення проблем фінансування вона запропонувала у новому законопроєкті. Ми зареєстрували минулого тижня законопроект, який ми його назвали така швидка допомога медицині, тому що сьогодні близько 8 мільярдів гривень вже не вистачає навіть на цей рік для того, щоб лікарні далі надавали медичні послуги. Директорка Північного департаменту Національної служби здоров'я України підкреслила важливість розвитку дитячої лікарні для всієї області. Лікарня надає великий обсяг послуг. Деякі послуги є унікальними, які тільки вони надають на території Сумської області. І це дуже важливо для того, щоб була доступність до якісної медичної послуги у мешканців Сумської громади. Досвід Сумської обласної клінічної дитячої лікарні може допомогти іншим українським медзакладам підвищити якість надання медичних послуг. Новини СТС. З 1 червня у Зарічному суді Сум для містян з'явилася нова послуга – безкоштовна юридична консультація від спеціалістів Центру безоплатної правової допомоги. Передбачається надання саме допомоги консультації. Тобто громадяни, які вперше завітали до суду, не знають, яким чином оплатити судові збори, яким чином скласти позовну заяву. Саме тому працівник системи безоплатної правової Сумщини будуть надавати таку допомогу консультативного характеру безпосередньо в Зарічному районному суді. Якщо ж людині потрібна вторинна правова допомога, а юристу необхідно детальніше вивчити питання, то спеціалісти підкажуть, куди у такому випадку звернутись. Пан Станіслав – один з тих, хто вже скористався послугами юриста. Говорить, сервісом задоволений. Звернувся за допомогою, тому що у населення накопилося багато питань, але не кожен може собі дозволити дорогого. Сервіс без питань. Обратився, люди роз'ясняють, допомагають, составить заявлення, все. Це дуже потрібна функція для населення. Розробили додаткову послугу для того, аби зменшити навантаження на працівників суду, говорить керівництво. За минулий рік 9 суддів реально працювало, більше ніж 12 тисяч справ було розглянуто по суті. Тобто велика кількість справ, велика кількість відвідувачів. І в суді виникає дуже багато питань. Ми це добре розуміємо, що людям інколи невідкладно потрібно щось з'ясувати. Я звернулася до представників центру, і вони радо відгукнулися на нашу пропозицію. Юрист приймає відвідувачів на другому поверсі у приміщенні архіву. Отримати консультацію та допомогу мешканці міста можуть у вівторок з 14 по 16 годину та у п'ятницю з 13 по 15 годину. Новини СТС. Сумські школярі долучилися до всеукраїнського заходу «Рух – це здорово». Розпочався він із танцювального флешмобу, який міста України в онлайн-режимі передавали один одному. Спортивний захід проводять у рамках святкування Дня захисту дітей, зазначають організатори. По всій території України проходить всеукраїнська руханка. Також будуть проведені змагання з дартсу, кросфіту,
та спортивного орієнтування. Близько 250 школярів міста Суми приймуть участь в цьому заході. І поки діти дотанцьовують флешмоб, організатори вже готові розпочати турнір з багатоборства. Команди формували в ДЮ США, самі заучі дитячо-юнацьких спортивних шкіл готували команди, відділення вільної боротьби, з плавання, хлопці знають, будуть приймати участь, відділення з боксу, карате, дуже багато колективів прийме участь, і також і хлопчики, і дівчатка будуть приймати участь. Віджимання, присідання та станова тяга м'яча вагою 9 кілограмів. Команди поспішають першими завершити ці вправи та передати естафету, адже на кону перемога. Ну, мы, если честно, не готовились, но были настроены на победу и хотели очень победить. Ну, все, команда друг друга поддерживала, все было на уважении и понимании. Перемогу здобула команда спортивного комплексу «Олімпієць-1». Тут же біля спортивного манежу Сумського державного університету розпочинаються змагання зі спортивного орієнтування. Головна суддя розповіла нам, участь беруть близько 150 дітей. Усі вони розділені по віковим категоріям. Ну, це захід такий масовий, щоб всі, хто виходив на старт, вийшов на старт. Вони отримали задоволення, тому дистанція за об'ємом невелика, контрольні пункти стоять простенько, щоб дітям було цікаво, щоб діти це все швиденько пробігли і отримали максимум ендорфінів, те, що ми і хочемо дати своїми змаганнями. Карту, по якій мають орієнтуватися, учасники отримують лише на старті. До того ніхто не має знати, де розташовані контрольні пункти і якою буде сьогоднішня дистанція. Ні, ми не знаємо дистанцію, оскільки карти нам видають за хвилину перед стартом. Ми повинні обрати свій шлях руху. Сьогодні дистанція проходила міськими кварталами, але були контрольні пункти і вздовж узбережжя Псла. В дворі між домами. Я ж удивилася, що іменно там КП. Перший КП я знайшла там, в ліску, а всі остальні в дворах. Серед учасників були вже й титуловані спортсмени, для яких ці змагання стали просто додатковим тренуванням. Я вже майстер спорту України зі спортивного орієнтування. Займаюся вже 8 років. Мені це подобається. Сьогодні налаштована. Добре. Це не такі уж і складні змагання. Це, можна сказати, як тренування. Зрештою, перемогу здобуває команда Сумської загальноосвітньої школи номер 15 імені Дмитра Турбіна. Новини СТС. У центрі Сум біля фонтану Садко нові клумби. КП «Зеленбуд» продовжує озеленювати місто. Біля водограю висадили петунії та цинерарії. Обрали саме ці квіти, адже вони найбільш пристосовані до клімату наших широт, говорить директор підприємства. Різнокольорові клумби, які ми зробили більш такі доступні до містян, тобто зробили контактну зону, зробили можливість містянам фотографуватися, бути, скажімо, ближче до такої краси і хотіли б, щоб ця краса радувала наших містян. Висадили квіти працівники «Зеленбуду» спільно з фахівцями СНАУ, які вивчають садово-паркове господарство. Співпраця КП з університетом триває вже кілька років. Нам, власне, працівники «Зеленбуду» ставлять, так скажемо, задачу, говорять, що треба озеленити. І потім ми колегіально створюємо концепцію, за якою ми будемо працювати, що дуже класно, як на мене, що підключаються наші студенти до створення таких композицій. Наразі триває облаштування третьої клумби неподалік фонтану Садко, біля нового флагштоку. Її планують створити у кольорах українського прапора. Це буде композиція з квітів чорнобривців шарових, такі кульками будуть чорнобривці жовті, а також пластикова композиція з тризуба і різнокольорова мульча синього кольору. З першого погляду може здаватися, що створити клумбу – це досить просто, але якщо підходити до цього ґрунтовно і далекоглядно, тобто створювати її на кілька сезонів, то треба підходити ґрунтовно до цього. Завершити висадку квітів планують до Дня Конституції України. Загалом для облаштування трьох клумб використали близько 10 тисяч саджанців. Новини СТС. Сьогодні з нами грають команда «Автопарк».
мозкобійню грають 17 країн світу. Це інтелектуальна вікторина в форматі паб-квіз. Іншими словами, команди приходять у ресторан, вечерюють і відповідають на цікаві запитання. Сумчанам такий формат сподобався. Ми прийшли з компанії «Хорошо провести время». Ми любимо цю гру, ми грали в Києві, нам дуже подобається. Поки що весело. Відчуваєш себе трохи не такою розумною, як була в школі, але ми це виправимо. Креативити учасники почали ще у виборі назв команд. У квіз грали Дімони Пумба, Дев'ятий вал, Дно, Так вам і треба та інші. На минулій грі ми зайняли останнє місце, тому вирішили назвати команду ось так, відповідно до зайнятого місця. Це нам робили вал у дев'ятки, і ми хотіли назвати, на думці у нас було назвати команду вал дев'ятки, але назвали нас, по іронії, нас записали дев'ятий вал. У грі було кілька турів. Команди відповідали на каверзні питання, відгадували пісні та фільми. У мозкобійні об'єднали все – історію, географію, логіку, кіно та мистецтво. Тому ця гра не тільки для розваги, а й для вивчення нового. На кожній грі можна узнати щось нове, увидіти немного більш високий уровень, підтягнутися к нему, почитати, щось посмотреть. Ну, такий собі хороший інтелектуальний досуг, на наш взгляд. Цього разу перемогла команда «Френдс». Вони обійшли 14 команд суперників, зібравши найбільшу кількість правильних відповідей і отримали призи. Формат мозкобійні в Сумах провели вже вдруге. Та на цьому організатори зупинятись не збираються. Ми будемо проводити 2 ігри в місяць. І стабільно, круглогодично, при будь-якій погоді. Це буде, тому що ігор багато, ігри класні, і нас хватить надовго. Новини СТС. На Шосткинському стадіоні «Зірка» 3 дні поспіль змагалися команди із Запоріжжя, Дніпра, Чернігова, Чорноморська, Житомира, Кропивницького, а також із Сум і Шостки. Паралельно у цей час тури чемпіонату проходили в інших містах України. Вже стало традицією приймати в Шостці тури чемпіонату України. Сумщина має, в принципі, всі шанси стати одним із яскравих центрів пляжного волейболу. Серед жінок у фіналі змагалися команди із Сум та Чорноморська. Перемогу отримали досвідчені сумчанки Марина Гладун та Світлана Бабуріна. Команда була сильна, молоді перспективні дівчатки. Завжди приємно з ними грати, тому що вони молодці. Ми намагаємося своїм досвідом виграти. І поки у нас виходить, треба продовжувати працювати і все буде добре. Серед чоловіків за перемогу змагалися команди із Запоріжжя та Сум. Із мінімальним відривом перемогли волейболісти із Запоріжжя. Хорошо грали всі ігри, крім останньої, фінальної. Щось занервничали, самі винуваті, багато не ошибались. Суперник дав бой, хорошо теж грав. Ігра була емоціональна, волева, але ми її виграли. Переможців туру нагородили грамотами, кубками та цінними призами. Призовий фонд чемпіонату склав 40 тисяч гривень. Попереду у гравців – фінал чемпіонату, де у вересні волейболісти змагатимуться за звання чемпіонів України з пляжного волейболу 2021 року. Новини СТС.